Ми безперервно відслідковуємо події зброярської сфери, щоб раз на тиждень за 15-20 хвилин розповісти вам про найголовніше. І за мить ви дізнаєтесь, яке місце посідає Україна за витратами на оборону, де вже попрацював проект військового таксі, що зміниться у однострої національної поліції, які супергвинтівки засвітилися у Північній Кореї, та коли ВМС Китаю отримують власний авіаносець. За попередніми підрахунками спеціалістів, на розмінування Донбасу знадобиться 10-15 років. Від початку АТО групи військових інженерів звільнили 3000 гектарів території від 150 тисяч вибухонебезпечних предметів. В планах на цей рік очистка 1000 гектарів неподалік лінії зіткнення. Чим працюють армійські сапери, знає Юрій Стоянський. Розмінуванням в Україні займаються 3 структури – інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України, сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій і Держспецтрансслужба. Завдяки їх спільній праці лише цьогоріч були знешкоджені 2369 вибухонебезпечних предметів. Якщо рахувати з початку проведення АТО, військові знешкодили більше 140 тисяч одиниць. Це як міни типу ПМН-2, нажимної дії, міни типу МОН-50, МОН-100, МОН-90, які не підлягають до наших Збройних сил. Знаходили також як саморобні, так і промислове виробництво, які ще раз доказували, що ми не воюємо з ополченням, а з Росією. Крім вибухових пристроїв російсько-ЛДНРівських спеціалістів на Донбасі, сапери щоденно знешкоджують вибухонебезпечні предмети, що залишилися з часів Першої та Другої світових війн по всій Україні. Це переважно малі авіабомби. Все ж найбільш вибухонебезпечними є території Донецької та Луганської областей. Під час обстрілу передових позицій морської піхоти, які знаходяться на Приазов'ї, були виявлені 2 нерозірвавшихся боєприпаси калібром 122 мм від самохідних артилерійських установок. Це осколочно-фугасний боєприпас. Тротиловий еквівалент приблизно 27-28 кг. Для розмінування Донбасу Україна отримала від країн НАТО більш як 450 одиниць обладнання. Це, зокрема, вибухозахисні костюми типу ІОД-9 Met-Eng. Костюм є дуже зручний. Він захищає від уражень осколки інших загроз. Також маємо комбіновані детектори мін Valon VMH3CS і рамки для збільшення глибини пошуку та інше додаткове обладнання. На даний час основним помічником сапера є міношукач Valon. Це прилад іноземний, німецький. На відміну від радянських зразків, він може виставлятися об'єм об'єкта. Тобто він можна поставити об'єм, що він не буде реагувати там на маленькі предмети, там на гільзи, на монети, тобто може бути налаштований на міні, на звичайну сталь, на глибину до 6 метрів. Радянські альтернативи на даний час в нас не використовуються, тому що вони застарілі. Міношукачі невійськового призначення також надають волонтери, але часто наших саперів випереджають цивільні. Міни, що не розірвалися, знаходять шукачі металобрухту та навіть діти. Люди, які хочуть заробити на цвітному металі, на чорному металові. І вони беруть різні підозрілі небезпечні речі і несуть їх в пункти прийому. І ці пункти прийому часто що підриваються самі, а буває, навіть до них не доносять, що вони підриваються до місця пункту прийому. Була практика, що ми зі школи вивозили предмет. Групи розмінування у зоні АТО працюють цілодобово, тому у разі виявлення незрозумілих предметів ні в якому разі не потрібно підходити до них, а відразу звертатись у відповідні служби. Піхотні міни являються одним з найнебезпечніших видів зброї. Крім своєї смертоносності під час ведення бойових дій, вони продовжують забирати людське життя десятки років після завершення військового конфлікту. Наприклад, від вибуху найпоширенішої міни МОН-50 осколки вражають на відстані до 50 метрів. Крім зони бойових дій, військові сапери першими відправились ліквідовувати наслідки пожежі, що відбулась на арсеналі поблизу міста Балаклея. Відмінністю у розмінуванні складів, нашпигованих боєприпасами, що горять та рвуться, є залучення пожежних танків, інженерних машин розмінування і МР-2 та безпілотних засобів. Заезжаем в техтерриторию, видим осередки пожежи, находим, ликвидируем их поливкой водой. Заправляемся від пожежних автомобілів 9 тонн води. Після того, як інженерні машини загасили полум'я, для зачистки території від уламків мін працюють саперні групи. Для ліквідації надзвичайної ситуації у Балаклеї було зосереджено понад 2,5 тисячі осіб і 236 одиниць техніки. А після закінчення АТО, звільнені від російських окупантів території, доведеться розміновувати щонайменше 5 років. Тож проблема розмінування, що впродовж тривалого часу буде про себе нагадувати.
Згідно із щорічною доповіддю Стокгольмського інституту дослідження проблем миру у Сіпрі, лідерами за оборонними витратами у 2016 році незмінно залишаються США, Китай та Росія. Україна змістилася з 43-го на 46-те місце, витративши 3,8% від ВВП. Цим починаємо інформаційну добірку ВПК світу за тиждень. Українські військові на Донбасі активно застосовують вітчизняний безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор-М». Такий розвідник може знаходитись у небі до 2 годин, долати відстань у 30 кілометрів і розвивати швидкість у 120 кілометрів за годину. З переваг – малопомітність і малошумність, але деякі недоліки ще необхідно усунути. 23 квітня на підконтрольній бойовикам частині Луганської області підірвався броньовик патруля ОБСЄ. В результаті вибуху один співробітник місії спостерігачів загинув. 2 отримали поранення. Експерти інформаційного спротиву заявили, що знімальна група каналу Russia Today прибула на місце через 3 хвилини після інциденту. Нещодавно волонтери проекту «Повернись живим» запровадили проект військового таксі у великих містах України. Днями в АТЕКСі працювало у Дніпрі та збирало кошти на позашляховик для 74-го батальйону. Тепер естафету передано Одесі. Нагадаємо, ця ініціатива вже мала місце у Києві та Львові. Уніформа української поліції незабаром оновиться. На комірах кітелів гаптуватимуть листки калини з 3 ягодами у кутках. Зміни також торкнуться шапки-вушанки, кашкета, зимового пальто, костюма, сорочки, галстука і погонів. У гардеробі вищого складу Національної поліції з'явиться нова куртка і брюки. Міністерство оборони України уклало договори на постачання 1800 наметів ОСБ-56 і ОСТ-56. Цьогоріч на придбання такого майна виділено 115 мільйонів гривень. Також військові провели 3 відкриті закупівлі 50 тисяч комплектів постільної білизни. Переможцями тендера стали підприємства з найнижчою ціною та вірними документами. 26 квітня у системі «Прозоро» оголошено 3 закупівлі продуктів для армії за новими нормами забезпечення. Понад 58,5 мільйонів гривень готові витратити на придбання харчів для 3 військових частин у Бердичеві, Львові та Одесі. Цьогоріч 20% особового складу переведуть на нову норму. Науково-виробниче підприємство «Зоря» інвестувало 25 мільйонів гривень у виробництво промислової вибухівки. Ізраїльські біологи відкрили бактерії, здатні виявляти тринітротолуол, що входить до складу вибухових пристроїв. А в Мексиці викрили контейнер з радіоактивним іридієм-192, з якого роблять брудну бомбу. На параді в Північній Кореї була помічена новітня штурмова гвинтівка з гранатометом. Скоріше за все, в основу ліг автомат Калашникова, до якого додали нічний приціл та балістичний обчислювач. Калібр гранатомета не ідентифіковано. Зброя нагадує американський комплекс OICW, а також південно-корейський ДОК-11. Міноборони Франції зробило перше замовлення на бойові машини Грифон VBMR та Ягуар EBRC. Йорданське конструкторське бюро КАДБ продовжує випробування нового БТР Алмарт 8х8, який стане базою цілого сімейства машин. А у мережі з'явилося відео стрільби російського бойового модуля АУ-220М, змонтованого на шасі Е-501ТБ. У Криму здійснили практичну стрільбу з відновленого берегового ракетного комплексу «Утьос». Його оснащено протикорабельними крилатими ракетами П-35 «Прогрес», дальність польоту яких складає 450 кілометрів. За договором 1996 року він відійшов у розпорядження України і останнім часом не застосовувався. У Південній Кореї заявили про створення пересувної радарної установки для виявлення артилерійських позицій КНДР. За технічними характеристиками радар буде на 40% потужнішим, ніж попередня модель компанії Saab RLS Artur-K. За 6 років на розробку витрачено $50 мільйонів. Його планують поставити у війська 2018-го. Європейська група Airbus підписала контракт на постачання Казахстану ще 2 турбогвинтових військово-транспортних літаків Сі-295. А в районі японського Хеноко розпочато будівельні роботи для переносу авіабази ВМС США Футема. Затримку викликано довгою судовою тяганиною, тож передати базу планують 2022 року. За останній тиждень ВМС США втратили винищувач-бомбардувальник FA-18E Super Hornet та вертоліт MH-6R. Біля полігону Телемба Республіки Бурятія під час планових польотів розбився російський винищувач-перехоплювач Міг-31, а у Чорному морі після зіткнення з судном Ашот-7 затонув корабель ВМС Росії «Лиман». Екіпаж евакуювала берегова охорона Туреччини.
Китай спустив на воду перший авіаносець власної розробки за проектом 001А, який планують прийняти на озброєння у 2020 році. Бундесвер провів успішні вогневі випробування свого найбільшого новітнього фрегата F-222 Баден-Вюртемберг. А ВМС Італії отримали новий багатоцільовий корабель класу Фрем F-595 Луїджі Ріццо. Минулого року українські військово-морські сили поповнилися малими артилерійськими бронекатерами проекту 58-155 «Гюрза-М». А Керман та Бердянськ ретельно випробувались, а виявлені недоліки усувалися. Наш журналіст Геннадій Салівон знайшов 5 світових бронекатерів, які завдяки своїй досконалості досягли успіху. Комбат-бот 90 розроблено компанією Докстварвет. Він є експортною модифікацією шведського STRP-90H, який було прийнято на озброєння в 1991 році. Катер водотонажністю 18 тонн вміщує 21 бійця в повному спорядженні та 4,5 тонни вантажу. Силову установку CB-90 складають 2 дизельних двигуни потужністю 600 кВт. Максимальна швидкість 45 вузлів. При цьому катер зберігає високу маневреність навіть на мілині завдяки водометним рушіям. Для десантування або евакуації бійців на носовій частині змонтована рампа. Озброєння катерів різних модифікацій складається з кулеметів або автоматичних гранатометів. Також зразок може нести морські міни та глибинні бомби. Комбат-бот 90 використовується в ВМС Норвегії, Греції, Мексики, Бразилії. Ліцензійні версії випускаються у Сполучених Штатах. Швидкісний катер Вотикет М-18 має довжину 20 метрів та водотонажність 32 тонни. Він може перевозити 26 десантників у індивідуальних кріслах. 2 дизеля Scania DI-16077 у 900 кінських сил розганяють катер до 40 вузлів. При повному завантаженні крейсерська швидкість складає 35 вузлів. Завдяки модульній конструкції М-18 може оснащуватися широким спектром озброєння. Зразок обладнаний камбузом, гальюном, системами опалення та кондиціонування. Має сучасне обладнання для навігації та спостереження. ВМС Фінляндії замовило у компанії Marine Aultec 12 таких суден. Перші з них були спущені на воду в 2016 році та отримали позначення У-700. Сума контракту склала 34 мільйони євро. Катери проекту «Супердвора» почали надходити на озброєння ВМС Ізраїлю ще в 1989 році. МК-3 – найсучасніша модифікація. Перші контракти на будівництво були укладені з компанією Israel Aerospace Industries в 2004 році. «Супердвор» МК-3 має довжину 27,4 метра та водотонажність від 58 до 72 тонн, в залежності від призначення. Катер озброєний 2 20-мм гарматними установками «Ерлікон», 2 7,62 мм кулеметами МАХ, 84-мм гранатометом «Карл Густав». На катер може бути встановлено ПТРК «Hellfire», а у військовий час – торпедні апарати, системи залпового вогню та інше озброєння. Катер Марк 6 розроблений американською компанією SafeBoats International. Він надійшов на озброєння експедиційних сил ВМС США. Довжина катера 25 метрів при водотонажності 65 тонн. Корпус алюмінієвий. Рубка та двигун захищені бронею. Крейсерська швидкість 35 вузлів. Максимальна 41. Марк 6 має потужне артилерійсько-кулеметне озброєння. 2 автоматичні 25-мм гармати з дистанційним керуванням та 6 кулеметів 50-го калібру. Запасу пального вистачає для дії в радіусі 600 миль. Марк 6 має великий запас для модернізації та встановлення спеціального обладнання та зброї. Він має замінити у ВМС США патрульні катери Марк 5 та Сія Арк. Ватеркет М-12 називають мінометним катером. Проте він має можливість патрулювати прибережні води та висаджувати десант, проводити евакуацію та ескортувати інші судна. Швидкість ходу катера до 45 вузлів, а водотонажність лише 10,3 тонни. Силову установку складають 2 дизеля на 887 кінських сил та водомети Rolls-Royce FF410S. М-12 озброєний 120-мм мінометом «Немо» фірми Patria Weapon Systems. Установка являє собою одноствольний казнозарядний міномет, що встановлено у броньовану башту. Міномет оснащено автоматизованою системою керування вогнем. Це дає можливість вражати цілі на великих швидкостях. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про стрілецькі навички учасників ігор героїв і техніку Другої світової війни. Дочекайтесь.